Ми на жодні прориви не збираємося. Для нас зараз символічне місце для того, щоб скоординувати свої дії саме тут. Тому що у нас немає жодних зараз смислів і жодних питань до адміністрації президента. Нам з ними все зрозуміло. Дякую, друзі. Чекаємо, зараз збираємось. Оля Галабала, будь ласка. Друзі, ми нагадуємо, що 18 числа, 18 лютого, ми збираємося в Києві, ми збираємося по всіх областях України для того, щоб вимагати відставки Порошенка, для того, щоб вимагати процедури його імпічменту. Це викрадення, інакше це не назвеш, цинічне Михайло Саакашвілі, і нічого інше, ніж свідчення того, що це вже крапка. Що ми зараз або встанемо і захистимо Конституцію України і народ України, або ми приречені далі жити в тому суспільстві, в якому ми живемо. Я не знаю про те, яка там була осінь реформ, але ви знаєте, я останнім часом з жахом почитала звіт ООН, де Україна одна з 12 країн світу, де люди голодають, друзі, де голодає офіційно 1,5 мільйона людей, де люди вже знаходяться за межою бідності. Де ми живемо, на жаль, ще досі, як в феодальному суспільстві, де купка людей узурпувала владу, де вона використовує весь силовий апарат, Службу безпеки, поліцію, Національну гвардію, для того, щоб захищати свої ставки і мати можливість далі грабувати. Де абсолютно всі природні ресурси є монополізованими, де вони викачують газ, нафту, руди, метал, просто це все, як якісь феодали за часів колонізації, вивозиться все з України і збагачується. Оце те, друзі, що зараз відбувається в Україні. І Порошенко для нас є не єдиним ворогом, він є стовпом і основою цієї олігархічної системи, яка зараз працює в нас в Україні. Він партнер Ахметова, партнер Льовочкіна, партнер Фіркаша. Чому людина, яка за домовленістю з Фіркашем стала президентом України, вона до сих пір може нами керувати, друзі? Чому ми стояли з вами на Майдані? Я це до сих пір пам'ятаю. Пам'ятаю тих хлопців, пам'ятаю нас, пам'ятаю, як ми тут йшли, як ми були готові класти своє життя. Заради чого? Заради того, щоб ці мерзотники далі сиділи, щоб вони далі збагачувалися, щоб вона країна, яка була однією з найпотужніших в Європі, перетворила на країну бідаків і країну, де люди голодають. Друзі, з 12 країн світу Україна голодає. Це офіційні дані. Та скільки це ще можна терпіти? А вони збагачуються. Порошенко став одною з найбагатших людей в Україні. Він 500 разів примножив свої статки. Він торгує в Росії. Він 500 мільйонів гривень за 2016 рік свого рошену заплатив бюджет Російської Федерації, тим самим фінансуючи російську армію. Для чого це все? Ми скільки будемо терпіти? Ми бачимо пророкоботів, які намагаються нам сказати, ви чекайте до 19-го року. Друзі, чого чекати? Чекати, що нас тут перевищать? Чекати, що будуть сфальсифіковані вибори? Чекати, що тут люди взагалі будуть доведені до ручки і потім будуть за 100 гривень голосувати, за кого потрібно? Чого чекати? Якщо ми з вами дочекаємося до 2019 року, то ми будемо чекати ще 1,5 роки, а потім ще мінімум 5 років будемо мати втраченого нашого життя. Нема чого чекати, друзі. Ми або вийдемо зараз і поставимо крапку.
Ну, аби нам потрібно змиритися і виїжджати з країни, як виїжджають вже сотні тисяч наших громадян. Одні голодають, інші виїжджають. Для чого це все? Як можна було до такого опустити європейську країну? Скажіть мені, будь ласка, і за які європейські вибори ми тут стояли 4 роки? І чому ми терпимо, що людина, яка прийшла на крові наших хлопців, далі продовжує їх вбивати? Війна кому вигідна? Не Порошенко, скажіть мені, будь ласка? Хіба це не прикриття для нього, щоб тут не було ніяких повстань, щоб він міг собі спокійно красти? А коли вони говорять про те, що створення антикорупційного суду – це посягання на суверенітет, так скажіть мені, будь ласка, у нас хіба суверенітет перетворився в право обкрадати людей? Це такий у нас зараз суверенітет? Це право красти і безкарно це все робити? Ми зараз, якщо не повстанемо, якщо ми зараз не доможемося правової відставки Порошенка, правової, друзі, тому що іншого шляху в нас немає, то гріш нам ціна, як українському народу. Ну скільки можна терпіти? Тому ми закликаємо всіх 18 лютого, о 12 годині ми виходимо біля пам'ятника Шевченка в місті Києві. І я переконана, що не буде на цих ганебних конструкцій на Майдані. Це вона нам розказує, що вона вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Та народ, ну як це можна? Як можна вшановувати пам'ять героїв, які клали голову за свободу? Вшановувати тим, що вони встановили їжі проти мирного виявлення думок своїх громадян. Тому 18 числа ми виходимо. Більше того, ми виходимо в кожному обласному центрі, в кожному містечку України. Я хочу сказати, де вже зараз у нас є інформація, що збираються люди. В Черкасах, в 12 годині, буде марш від площі Богдана Хмельницького до Соборної площі, в 12.30 буде віче. В Хмельницькому, 12 година збирається біля пам'ятника Шевченка. В Миколаєві, в 12 години збирається на Соборній площі біля пам'ятника знака Євромайдану. В Харкові, в 12 годині збирається на площі Конституції. В Херсоні, в 13 годині збирається біля міського парку. В Дніпропетровську, в 12 годині збирається на Європейській площі. В Запоріжжі, в 11 годині збирається на площі Героїв біля обласної державної адміністрації. В Закарпатті, в 12 годині в Ужгороді збираються на Театральній площі, проводять віші. В Одесі, в 12 годині збираються біля пам'ятника Дюку. В Луганську збираються в місті Старобільськ. В 10 годині на вулиці Центральна, 35. В Чернігові збираються, в Кировограді в 11.30 збираються на Соборній площі. Це ті міста, які саме на сьогодні підтвердили. Ми вас просимо. В кожній області, в кожному місті виходьте на ті місця, де були ваші Євромайдани. Виходьте на ті місця, де ви боролися за свободу, і давайте ми продовжимо і нарешті завершимо цю боротьбу. Ми закликаємо всіх 12 годині збиратися і виходити, де б ви не були. Не всі можуть їхати в Київ, але повірте, кияни тут за вас також постоять. Кияни проявлять свою позицію. І ми з вами почнемо демонтаж цієї системи корупції і олігархів з Порошенка. Я переконана, що нас це вийде. Іншого шляху в нас немає. Нас або бідність і занепад, і не дай Бог розпад країни, або ми будемо це завершувати і ставити крапку. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні, дорогі друзі! Героям слава! Ну, що можна сказати об этом всьому? Мы все понимали, куда и на что мы шли. Мы все понимали, что любого народного лидера, не только Михаила, но любого народного лидера, они боятся как смерть. Любого народного лидера они будут выкидывать, вышвыривать, вышвырять из страны. Пугать, закрывать тюрьмы, пытаться купить. Мы обращаемся не только к политическим организациям, мы обращаемся не только с международным организациям или дипломатам, но к обычным простым людям. Потому что это борьба обычных простых людей. Это борьба реального, настоящего среднего класса. Не луценковского среднего класса, а настоящего, который обнищал несколько раз за это время. Никогда в Украине не будет свободных выборов. Никогда. Никогда в Украине не перестанут воровать, если мы все вместе не объединимся. Если мы все вместе не покажем, что мы все не будем терпеть этого беспредела. На этой улице 4 года назад гибли люди. Их убивали кто? Убивали такие же люди, которые сегодня сидят в этих кабинетах.
Убивал человек, который только не разговаривал по-английски, в отличие от Петра Алексеевича. Чего мы получили? И кого мы получили? Англоговорящего Януковича, у которого паранойя началась. Вместо того, чтобы выступить после Мальдив и сказать: народ, я ошибся, извините, да, я допустил ошибку. Надо было мне эти 500 000 тратить за Карпатии, в Полтаве, в Одессе, а не на Мальдивы. И надо мне было фальшивые паспорта, чтобы уехать и спрятаться от собственного народа. Вместо этого человек надевает смокинг и поехал танцевать в Вене. Но дал приказ, что до моего приезда в Украине не было Саакашвили. И что до моего приезда не было РУФа, нового РУФа. За нашу Майдутню, за свободу, за нормальную жизнь, за достойные зарплаты, за понятных чиновников, которые все будут понимать, за что платим зарплату, и что они служат народу и обществу, а не кланам. Чтобы этого всего не было. Первая попытка была 2 дня назад, когда те же люди с автоматами врывались в гостиницу, и потом все парахоботы, которые гавкают на наши оборонные деньги, хорно и дружно рассказывали нам, что это, оказывается, не касационная служба, а не спецназ. Те же самые инкассаторы сегодня ворвались в кафешку и выкрали человека. Представьте себе, речь не о Михаиле Саакашвили, не о нем сейчас разговор. Представьте себе, что они будут делать с каждым из нас, простыми и обычными украинцами, о которых не будут писать Washington Post или Reuters или международная пресса. Что они с ними будут делать? Раздавят всех нас и вас, дорогие мои. Обманут, будут скупать за 200 гривен, за 100 гривен на выборы. Как с котом будут относиться? Потому что они думают, что убрав Саакашвили, народ заживет лучше, или испугается, или потеряет мотивацию выступать. Поэтому просим всех собраться сейчас под администрацией президента, запланировать наши дальнейшие действия. Эти дни, до 18 февраля, когда мы все будем выходить на улицу, но нас будет еще много, еще больше, чем было в прошлый раз. Завтра у нас встреча в офисе Европейской партии, где будут участвовать другие лидеры разных политических организаций, и мы обращаемся с просьбой подтягиваться. То, что сейчас происходит, это нельзя называть политическим процессом. Это нельзя называть конституционализмом. Это нельзя называть ничем, кроме беспредела. Поэтому мы все должны объединиться для одной цели. Расписать общие правила, план действий и вместе выступить 18 числа с другими оппозиционными лидерами. В этом здании сидит один маленький человечек, маленький перепуганный человечек, который думает, что он досидит 7 лет. И что мы все расслабимся, дадим всех нас пересажать, перепугать, и все будет хорошо. Покажем англоговорящему Януковичу, что это не так, что Украина свободная, достойная, гордая страна, где живут гордые и сильные люди. Слава Украине! Грозно! Порошенко! Підареш! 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 Друзі, ще раз хочу повідомити всім киянам, всім нашим активістам, незалежно від членства політичної партії, незалежно від членства політичних партій, як сьогодні не стоїть питання політичного процесу, сьогодні стоїть питання державності. Або ми підемо шляхом справжніх змін, або ми підемо шляхом стагнації, узурпації мафіозної держави. Тому приїжджаємо сюди, координуємо свої дії, відновлюємо штаби спільних дій, відновлюємо наметове містечко під Верховною Радою. Слава Україні! Героям слава! Хочу надати слово майданівцю, ветерану Сашко Позивне Обама. Слава нації! Слава! Олександр, це координатор ініціативної групи поранених і постраждалих на Майдані. Я хочу звернутися до своїх побратимів, з якими 18 числа ми відстоювали незалежність України. Багато хто з наших загинув, багато хто отримав тяжкі поранення,
остались инвалидами, в том числе и я, долгое лечение за кордоном, потом возвратился сюда. Я звертаюсь до всех майданівців Украины. Хлопці, 18 числа приїжджайте в Київ, хто не може, виходьте на площі своїх місць, своїх районів, обласних центрів і піднімайтесь. Треба закінчити те, що ми не закінчили. Ми на цю владу гинули і ставались інвалідами. Майданівці, всі звертаюсь до вас, ви мене всі багато хто мене знає. Хлопці, разом до перемоги! Слава нації! Смерть ворогам! Друзі, по можливості також прошу привозити теплий чай, гарячий чай, тому що доволі м'яка погода, для того, щоб ми могли тут зігрітися, якщо є можливість у когось також привезти бочки, щоб ми могли грітися, для того, щоб ми прямо тут провели нараду і спланували свої дії. Оно, будь ласка. Друзі, ми ще хочемо нагадати, хто був з нами, їздив і не слідкував, що сталося. Сталося наступне, ми нагадаємо, що Михайло Саакашвілі близько 3 години дня був викрадений, заламані руки у кафе, який знаходиться біля нашого офісу на музейному прогулику. Були посаджені атрибусики білого кольору. Михайло вже з аеропорту, коли ми були в аеропорту Бориспіль, вийшов з нами на зв'язок і сказав, що його привезли в аеропорт Бориспіль, посадили на якийсь приватний чарковий літак з зав'язаними очима якогось злодія. Розумієте, краще вони так Медведчука вибрали, або Ахметова, яких вони не рухають руками, тому що це Порошенка бізнес-партнери. А ту людину, яка не хотіла давати Порошенку красти, от що з ним відбувається. Михайло зараз в Варшаві, він з нами зв'язався, він туди він летів близько 16:30, коли летів з Борисполя. Коли ми приїхали в Борисполя, це було близько 4:00, ми вже були в Борисполі, я, Юрій Дайленко, народний депутат. Інші наші активісти були в аеропорту Жуляна. Наші активісти, які живуть в Рівному, які живуть в Житомирі, які живуть на Львівщині, які живуть на Черкащині, в Умані, почали виходити на траси, почали встановлювати блокпости, тому що за ще одною інформацією Михайло могли вивезти через один з пунктів переходу в Польщі до Польщі, які знаходяться на Львівщині. І ми почали здійснювати блокаду, почали шукати Михайла. Юрія Дерев'янка, народного депутата, який вже був в 4:00 приблизно в Борисполі, не пускали туди в аеропорт, хоча не мають права народному депутату туди заборонити допуск. Один з наших активістів, з хлопців, які бачили, як викрадали Михайла, в одному з прикордонників, які отак от стали вони шеренгою, не пускали народного депутата в нейтральну зону, пізнали тих людей, які викрадали Михайла Саакашвілі. Вдвох пізнали. І ми розуміли, що Михайло або тут знаходиться в Борисполі, або він вже полетів. Але вони вибудували шеренгу, ви собі уявляєте, з автоматами, в масках, в аеропорту Бориспіль, прикордонники, які виставили шеренгу, які не пускали народного депутата, щоб зайти всередину, тому що вони знали, що звідти там зараз буде вивозитись Михайло Саакашвілі. Вони насміялися в обличчя. На будь-які наші заклики припинити беззаконня, вони сміялися. Ми викликали поліцію, приїхала поліція, ми сказали, що порушується закон. Вони також почали сміятися, сказати, ну пишіть заяву, ми потім подивимося і розглянемо. Дуже прикро, що ці хлопці, яких зараз підставляють під злочин, знову, як і 4 роки тому цей злочин роблять. Я хочу нагадати, що ми вийшли на Майдан не через те, що хтось там був президентом, а ми вийшли після того, як побили дітей, і ми вийшли для того, щоб у нас була така держава, де жоден поліцейський, де жоден силовик, він буде служити народу, а незаконним наказом. Але такої держави ми досі не маємо, тому що ми досі маємо нібито вже нових силовиків, нібито вже нових прикордонників, молодих хлопців, частина з них була в АТО, але вони ще досі служать цьому злочинному режиму, на жаль. Така наша реальність. І я ще хочу сказати всім тим людям, які нас дивляться, що ми тут не за Саакашвілі стільки стоїмо, розумієте? Є дуже багато людей, які проходять на наші марші, і ми робили опитування. Половину з них я не підтримую Михайла, так? Але всі ми виходимо через те, що ми більше не хочемо жити в такій країні. В країні олігархату, в країні корупції і в країні беззаконня. Михайло Саакашвілі для нас просто, знаєте, такий фюгер. Він просто проявляє всю цю систему, тому що він є тим маячком, якого боїться Порошенко, якого бояться олігархи, він як прапор чи він як таран. Ми маємо цим тараном скористатися зараз.
Ми українці, ніхто крім українців українську державу не збудує. Це розуміємо ми і це розуміє і Саакашвілі. Тому тут не зібралися, знаєте, якісь фанатики Михайла чи Шевка. Тут зібралися люди, які пройшли Майдан, які боролися, які борються за свою Україну. І якщо нам Михайло Саакашвілі зараз допомагає в цій боротьбі, ми будемо його підтримувати, ми будемо йти з ним пліч-опліч. Але ми достоїмо за себе, за своїх дітей і за свою країну. І будь-хто, хто нам допомагає на цьому шляху, є нашими друзями і союзниками. І в першу чергу це Михайло Саакашвілі, який, на жаль, став жертвою зараз цього режиму. І ситуація в Саакашвілі просто показує, як нас, казав же Давид, як нас їх просто розчавлять, роздавлять, і нічого з нами, нічого ми не зробимо. У нас є шанс або всім гуртуватися, і всім тим силам, які зараз є опозиційними силами, ставати пліч-опліч і завершувати Революцію Гідності 2014 року, яку ми, до речі, ще почали в 2004 році. Ми маємо її закінчити, друзі, інакше гріх нам ціна і всьому тому, що ми робимо. Тому давайте ставати і давайте закінчувати початок. Будь ласка, виходимо, прокидаємося, давайте не боятися. Бо всі питаються, а, добре, Порошенко піде, хто буде після Порошенка. Або, ой, піде Порошенко, буде війна і так далі. Але ніхто не знає і не аналізує, що Порошенко зараз, він не керує війною. У нас що, війна оголошена? У нас оголошена війна? У нас створена ставка головнокомандуючого? У нас хіба президент відповідає за війну? Ні. Це все повний абсурд. Тому відставка Порошенка – це і пришвидшення, закінчення цієї війни з Росією, а не її загострення. Друзі, нам треба аналізувати, нам треба не вірити в ту пропаганду, яку говорять там зі ЗМІ. Давайте дивитися на факти. Факт в тому, що у нас АТО, а не війна. Факт в тому, що у нас не створена ставка головнокомандуючого. Факт в тому, що коли хлопці гинуть Біловайською дебальцево, хто за це відповідає? Порошенку? Ні. Якісь там командири? Та хто в нас несе відповідальність за війну? Це війна без відповідальності, війна, яка має з собою і торгівлю з Росією, і Порошенко, який має свою Липецьку фабрику, який сплатив, я нагадую, 500 мільярдів гривень бюджет Російської Федерації в 2016 році, про що є документи? Електронні декларації, та скільки ми можемо це все терпіти, люди, добрі? Давайте стаємо 18-го. І завершуємо, ставимо крапку, і будемо жити вільно в своїй нормальній вільній країні, де жоден паразит не буде з людей висмоктувати ні гроші, ні ресурси, ні красти бюджет. Повернемо собі і газ, і нафту, і тарифи будуть знижені, і пенсії зростуть, тому що це логічно, тому що це є конкуренція без олігархів. А коли є конкуренція без олігархів, то у вас завжди йде розцвітання, а не занепад. З цими людьми ми не маємо жодного шансу на майбутнє. Тому коли ми кажемо марш за майбутнє, так, воно за майбутнє. Тому що з Порошенком майбутнього нема. З олігархами майбутнього у нас немає, як українців. У нас є майбутнє в нашій вільній, незалежній країні, країні середнього класу, де цей середній клас формує владу і де він диктує правила, де він може жити заможньо, заробляти, нормально лікуватися, нормально вчити своїх дітей. І не боятися, що зараз вийде якийсь силовик і затягне тебе за арешту і спокою в тюрму. Ми за це стоїмо, і за це ми будемо боротися, і за це ми будемо виходити разом з вами. Правда? Правда! Дякую вам, що ви тут є! Дякую! Гей, Барин! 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 Друзі, я думаю, що народні депутати, окрім тих поодиноких депутатів, як Юрій Дерев'янко, Семен Семенченко, Єгор Соболєв, ті, які були у нас на мітингах, мають бути зараз тут. Я думаю, що ми маємо також негайно розглянути питання того, що відбувається в Верховній Раді. Юрій Дерев'янко, передаю слово. Слава Україні! Героям слава! Дорогі українці, сьогодні президент Порошенко продемонстрував кожному українцю, що він може знищити любов. Він сьогодні продемонстрував, що він не є гарантом Конституції, а що він сьогодні є ватажком певної банди, яка тимчасово захопила владні інститути влади, владні повноваження і використовує правоохоронні органи для того, щоб чинити різні незаконні дії. Він сам дає ці команди, і відповідні посіпати його їх виконують.
Ви знаєте, скільки ще треба аргументів для того, щоб ми, українці, які стали з колін 4 роки назад, проти, на той час, як нам здавалось, найчорнішого режиму Януковича, ми встали з колін, ми повстали, і ми його скинули. Янукович зараз у Ростові. Але велика кількість оточення Януковича себе дуже прекрасно почуває в Україні. Пан Порошенко як компроміс між Ахметовим, між Вінчуком, Медведчуком, між Фірташем, між Льовочкиним став президентом України. Багато нам наобіцяв 4 роки назад. І ми бачимо, як кожний рік впродовж цих 4 років продовжує ту політику олігархічну, клептократичну, корупційну, якщо хочете. І ми бачимо, що нас тільки кормлять, годують обіцянку. Реформи будуть тривати довго, ви чекайте, не спішіть, розслабтесь. Маємо війну в країні, тому що ви хочете, так погано живемо. І ці мантри ми чуємо кожний день, кожний місяць. Ми вчиняємо реформи, ми бачите, які прекрасні реформи. Все приводимо до ринкових відносин. Все приводимо до того, щоб і більше, і глибше залазити в кишеню кожного українця. Правоохоронна система це все оберігає. Всі інші посіпаки роблять так, щоб кожен українець, якому це не подобається, міг попробувати звернутися до суду. І іменем України його послали на 3 букви подалі. І щоб кожен українець зрозумів, що в Україні за 4 роки не тільки справедливість не відновилася, а в Україні за 4 роки, окрім олігархат, окрім Порошенко, його банк отримує по 300% річних, в той час, коли банки інших вкладників українців просто один за одним закриваються і банкрутіють. Це все здійснюється впродовж 4 років. А от ті люди, які сьогодні піднімають голову і кажуть, почекайте, навіщо ви нас обманюєте? Почекайте, навіщо ви тут крадете чи в іншому місці крадете? І ці факти оприлюднюють, починають з цим боротися. Які не пристосувалися і які не продалися, я маю на увазі і в нас в парламенті, і ті позапарламентські політичні сили, а хочуть завершити, почати 4 роки назад, всіх їх зараз чекають переслідування політичні, всіх їх зараз чекають різне обливання брудом, дискредитація і будь-які інші дії. Шановні українці, чи вартуємо ми того, щоб за 4 роки після Революції Гідності мати такий стан справ в країні? Ні. Ми цього не вартуємо. Чи заслуговували ми того, щоб через 4 роки, після того, коли ми скинули найчорнішу банду Януковича, зараз мати практично інтелектуалів Януковича, так званих інтелектуалів, такі самі, як і Янукович, для того, щоб нам розказували, що іменем України ми одних громадян викинули, позбавили громадянства, інших наших політичних опонентів, тих, хто воювали на Донбасі, ті, хто також стали з політичними вимогами, закрили у в'язницю. Я маю на увазі наших побратимів з Донбасу, я маю на увазі наших побратимів, які пройшли цю страшну війну. Хтось залишився покалічений, хтось залишився травмований, хтось має величезні моральні травми. І також проти цього свавільної несправедливості повстали. Зараз виявляється у них десятки кримінальних справ. Пан Луценко на трибуні Верховної Ради так голосно кричав і плювався, висловлюючи свої всі погані слова, що аж спина летіла, розказуючи, наскільки пан Саакашвілі причетний до так званих якихось поганих кримінальних дій. Що зараз пан Луценко скаже? Чому людина, яку він вважав, що він причетний до якихось кримінальних дій, витворена з країни? Чому вони не можуть доказати і довести на території України і посадити людину, яка вчинила злочин? Тому що немає злочину, шановні українці. Тому що злочин цей фейковий, він надуманий, він спеціально створений і спотворений для того, щоб дискредитувати таких, як Михайло Саакашвілі, дискредитувати весь наш рух за очищення, дискредитувати всіх українців, які сьогодні стали проти цієї банди. Тому, шановні друзі, давайте ми об'єднуємося, давайте ми
не заради Михайла Саакашвілі виходити на площу, а заради себе, заради України, заради нашого майбутнього, заради майбутнього наших дітей. Ті, кому подобається пан Саакашвілі, будь ласка, ми вас чекаємо поруч з нами 18 лютого. Тим, кому не подобається, але дуже важливе майбутнє України, хто не хоче мати олігархію, бюрократію, бандитизм в країні, також приєднуйтесь, виходимо всі разом. Ті, хто хочуть мати робочі місця, ті, хто хочуть мати гідне життя в Україні, ті, хто не хочуть тікати за кордон, будь ласка, виходимо 18 лютого разом. Ті, хто хочуть мати достойну пенсію, ті, хто хочуть сплачувати достойні, гідні, справедливі тарифи, які побудовані не на корупції, не на олігархаті, а які побудовані мають бути на справжній, повноцінній конкуренції і прозорості, будь ласка, виходьте. Ті, хто сьогодні хочуть мати справедливість суда, а не чергову так звану реформу судової системи, де 60% суддів Верховного суду не могли пояснити свої ставки. Вони пристосувалися до режиму Порошенка і хочуть служити на майбутньому режиму Порошенку далі. Ті, хто хочуть в кінці кінців отримати нормальний антикорупційний суд, який буде створений не Порошенком, а який буде створений незалежними експертами, де судді гідні будуть чиняти правосуддя. І тих, кого НАБУ сьогодні переслідує з оточення Порошенка, також будуть фігурантами кримінальних справ і будуть клієнтами цього суду. Будь ласка, виходьте. Прокидайтеся, Україна. Не давайте, не будемо байдужі. Не будемо думати, що нас це не цікавить, нас це не стосується, ми відсидимо. Ми почекаємо на березі Дніпра, поки пропливуть трупи одних або інших, а потім ми вийдемо. У нас велика кількість є наших демократичних політичних сил. Шановні українці, ви підтримуєте ту чи іншу політичну силу. Будь ласка, звертайтесь до цих лідерів. Запитайте у них, як ми будемо боротися за Україну, чи ми це будемо робити разом, спільно, чи ми дамо банді Порошенко сьогодні розчавити всіх, знищити будь-яку політичну конкуренцію, імітувати так звані вибори, до яких він готується вже дуже ретельно, буде нам маніпулювати і розказувати, що він має перший рейтинг, другий рейтинг серед всіх кандидатів, сфальшує вибори і себе ще хоче увіковічити тут на мінімум 5-6 років наперед. Тому що він добре знає, що втрачаючи владу, він може втратити і не тільки своє майно, і свої награбовані статки, а може також втратити і свободу. Тому, шановні українці, звертайтесь один до одного, будь ласка. Виходимо 18 лютого, виходимо на марш і дамо чіткий наказ і прохання. І дамо чіткий сигнал Порошенку іти спокійно у відставку, припинити плюндрувати країну, припинити вчиняти беззаконня і йти у відставку. Слава Україні! Героям!